Вітаю! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Оксана Курбанова. Російські окупаційні війська продовжують накривати вогнем українські позиції. За минулу добу зафіксовано 67 обстрілів. Поранено одного нашого військового. Про це йдеться у зведенні штабу АТО. На Маріупольському напрямку окупанти з мінометів різних калібрів обстрілювали Павлопіль, Новотроїцьке та Красногорівку. З гранатометів та стрілецької зброї Павлопіль, Новотроїцьке, Гнутове, Новогригорівку, Чермелик, Миколаївку, Лебединське, Водяне та Широкине. По Новотроїцькому та Мар'їнці вогонь вели снайпери, а по Новогригорівці – БМП противника. На Донецькому напрямку з мінометів обстріляли Верхньоторецьке та Авдіївку. З гранатометів та стрілецької зброї – Зайцеве, Піски, Новоселівку, Другу, Кам'янку, Луганське. По наших позиціях в районі Авдіївки вогонь вела БМП противника. По Троїцькому, Новоселівці, Другій та Кам'янці – снайпери. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Новоолександрівку та Новозванівку. Загалом зафіксовано 67 обстрілів, одного нашого військового поранено. У Авдіївці рятувальники завершили першочерговий етап відновлювальних робіт у будинках, які були пошкоджені в результаті обстрілів бойовиків. Про це повідомили у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Також припинено роботу пункту життєзабезпечення через відсутність звернення громадян. А головне, до міста почали повертатись його мешканці. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Перші 22 мешканці Авдіївки повернулись з евакуації. Два автобуси надали військові, як і супровід у дорозі. Коли обстановка стабілізувалася і стало зрозуміло, що все, можна повернутися, частина людей повертається. Сьогодні ми супроводжували їх від Святогірська сюди до Авдіївки, до свого місця постійного проживання. Загалом, з початком активних бойових дій в районі Авдіївки з міста було вивезено більш ніж 300 осіб. Більшість з евакуйованих весь цей час перебували у Святогорську. Ми жили в районі Донеччини, в 6-му корпусі. Умови були відлічні. Тепло, вода круглосуточно гаряча, трьохразове питання. Плюс з дітками займалися постійно, з дорослими, психологи, аніматори. Тобто, ну, просто на канікулах побували. Поки додому повернулись ті мешканці, яких тримає в Авдіївці робота та навчання. Однак, якщо й надалі обстановка дозволятиме, повернуться всі, хто виїхав з міста останніми днями. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Серед патріотів та захисників України не тільки люди. Національна гвардія показала собачий спецназ. Подробиці в сюжеті далі. Нещодавно створений окремий кінологічний загін спеціального призначення Східного територіального управління Національної гвардії України продемонстрував своїх службових собак та їхній вишкіл. До складу собачого спецназу входять дві бельгійські й одна німецька вівчарки. Дорослі бельгійці вже готові до виконання завдань за призначенням, а фрау на прізвисько Домі зараз проходить загальний курс дресирування. На цей час за рахунок державних коштів придбано 5 вольєрів. Ще один подарували волонтери. І з цього розпочнемо будівництво містечка утримання для службових собак, яке також включає, крім тих вольєрів, які ми закупили, ще клас для підготовки кінологів, кухню для приготування їжі службовим собакам, кімнату для миття службових собак та ветеринарний пункт. Зараз службові собаки Нацгвардії використовуються для охорони порядку та конвою засуджених, а також виконують службові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Завершила роботу зимова психологічна школа на базі Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика. 7 студентів отримали сертифікат з психологічного консультування. Миколаївське обласне товариство психологів України організовує навчання у психологічній школі як для студентів з базовою психологічною освітою, так і для тих, хто у допомозі іншим бачає власну реалізацію. Моя ціль – це допомагати людям, осознати людям мир, в якому ми живемо, подивитися на нього немножко з іншої сторони, і кому-то я вже зможу допомогти розібратися в собі, розібратися в своїх ситуаціях і вирішити якісь проблеми. Практика проведення психологічної школи у Миколаєві розпочалася ще у 2008 році. Її мета – розбудувати психологічну службу вищого навчального закладу. Сьогодні вища освіта набуває такого значного реформування, оскільки
набуває характеру практико-орієнтованої. А в рамках навчального процесу це зробити неможливо. І тому саме така школа дає можливість студентам набути навички роботи у психологічних практиках. Працювати психологами кризового та сімейного консультування, допомагати обирати або переорієнтуватися у професії, отримані знання дають широкі можливості для застосування навичок на практиці. Я взагалі по першій спеціальності художній дизайнер. Це моє друге вище образование. Пішла для саморозвитку в університет. Він дуже багато мені дав. Пішла в цю школу зимню, щоб отримати ще більший багаж знань. І хочу його далі розвивати і усовершенствувати. На слухачів літньої психологічної школи чекатиме курс тренінгових технологій. Це надасть змогу учасникам розробляти власні тренінгові програми та працювати у різних форматах. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Дня закоханих миколаївці отримали чудову можливість познайомитись з надбанням іспанської культури – ліричної поезії. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся літературно-мистецький вечір «Серце у полоні Кармен». Для прихильників усього іспанського організатори і ведучі передбачили багато цікавого. Іспанська любовна лірика в українському перекладі, декламування віршів під супровід гітари, навіть домашні завдання для постійних учасників зустрічі. Аби зрозуміти почуття по-іспанськи та додати справжнього задоволення, запросили творчий колектив музичної школи номер 8. Для юних музикантів це стало своєрідним експериментом, адже навчальна програма не передбачає подібного жанру. Для гітариста фламенко Іспанія, все, що зв'язано з іспанською гітарою, це свого роду определенний олімп, определенна вершина. Тому, якщо ти інтересуєшся гітарою, якщо ти учишся грати, ти не можеш обійти це стороною. Тому що фламенко гітара – це свого роду імпровізація. Це імпровізація – це свого роду свобода. Літературний вечір продовжив Нобелівський поетичний цикл. Це спільний літературно-художній проєкт Чорноморського національного університету імені Петра Могили та бібліотеки. Вже четвертий рік поспіль він знайомить миколаївців з кращими зразками світової літератури 20-21 століття. Я увидела афішу, і коли увидела, що іспанські поети будуть ще і в українському переводі, а українські я ізучаю зараз в бібліотеці Кропивницького, я була заінтересована і прийшла на нього. Мені дуже понравилось. Ведучі Олександр Пронкевич та Дмитро Семчишин не залишали глядачів без літературознавчих та історичних екскурсів, наприклад, щодо появи образу Кармен у художній творчості. Це Блок був в плену Кармен, а іспанці в плену Кармен не перебувають, тому що це доволі складна історія, об цьому зараз багато спорять. Ви знаєте, хто придумав образ Кармен? Французи, да, Проспер Меріме, по-іспанськи взагалі звуть Кармен. Чуттєво вокально-музичну атмосферу вечора доповнили учасниці східного танцювального колективу. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 12 лютого у віці 65 років пішов з життя заслужений працівник культури України, президент Федерації спортивного танцю Миколаївської області Володимир Почтаренко. Незважаючи на інженерну освіту, Володимир Почтаренко вирішив присвятити своє життя мистецтву. З 1981 року керував народним ансамблем спортивного бального танцю «Грація». Чимало вихованців митця щорічно стають призерами всеукраїнських турнірів. Всі, хто знали Володимира Георгійовича особисто, відзначають його неймовірну працелюбність, талант вчителя та організатора. Серед багатьох заслуг Володимира Почтаренка – диплом Королівської хореографічної спільноти Великобританії та почесний знак Міністерства культури та туризму України за досягнення у розвитку культури та мистецтв, почесна відзнака «Перлина Миколаївщини» від управління Миколаївської обласної адміністрації, нагороди за заслуги перед містом 2012 та звання «Городянин року 2009» у номінацію «Культура». Прощання з Володимиром Почтаренком відбудеться 15 лютого о 13-й годині в Миколаївському обласному палаці культури. Миколаївські рятувальники вкотре нагадали рибалкам про небезпеку льоду. У мікрорайоні Намив співробітники ДСНС організували рейд.
Мета рейдів залишається незмінною – недопущення загибелі миколаївців та мешканців області на водоймах у зимовий період. Співробітники служби порятунку провели інструктаж з безпечного поводження на кризі. Розповіли про ризики та небезпеки заледенілих водних об'єктів. Була задіяна і показана техніка, яка буде задіяна при, спасенні в случае какой-то чрезвычайной ситуации. Также с рыбаками был проведен инструктаж щодо неупотребления алкогольных напитков во время рыбалки. Також для проведення заходу був залучений катер на повітряній подушці «Торнадо». За його допомогою надзвичайники продемонстрували елемент порятунку потопаючого та зазначили, які фактори можуть стати вирішальними. Під час роз'яснювального заходу рятувальники роздавали інформаційні листівки, а дітям, які також відпочивали на крижаній річці, дарували пам'ятки та наклейки щодо безпечного поводження взимку. Профілактичні рейди відбулися у кожному районі області. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський лижник-візочник Максим Яровий виборов золото на змаганнях у Німеччині. Там, у місті Фінстерау, відбувається чемпіонат світу з лижних гонок та біатлону. Другий день змагань став урожайним для української паралімпійської збірної. Наші спортсмени вибороли 3 золоті, 3 срібні та 2 бронзові медалі. В категорії «Чоловіки сидячі» першим до фінішу прийшов миколаївець Максим Яровий. На першу та третю сходинку п'єдесталу пошани в категорії «Стоячі» також підіймались українці. Добре в цій категорії виступили і жінки, тут весь п'єдестал пошани був нашим. За підсумками двох змагань, українська паралімпійська збірна, яка має в своєму активі 17 медалей, міцно закріпила своє лідерство у турнірній таблиці. І це були всі новини на цей час. Дивіться нас о 19:00.